Політика UA продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю! Будемо обговорювати роботу парламенту разом із народним депутатом України, головою підкомітету з питань поводження з побутовими відходами, комітету з питань енергетики та житлово-комунального господарства Олександром Юрченком. Пане Олександре, рада вітати вас у нашому ефірі. Ну, от, власне, розпочинаємо з питання відходів. Наскільки я розумію, сьогодні у Верховній Раді зареєстрована низка законопроєктів, якщо я не помиляюся, три, і ви є співавтором двох із них. Власне, питання відходів вже з побутовими відходами на часі денному вже давно, на порядку денному, що правда, не можемо ми ніяк реалізувати і вдосконалити це питання в українському суспільстві. Що планує парламент зробити з приводу побутових відходів? Доброго дня, глядачі. Дуже дякую за запрошення. Саме дуже влучне питання щодо законопроєктів, які зареєстровані щодо поводження з відходами. Україна є предфактом того, що в Україні відсутня галузь сміттєпереробленні. В Україні є десятки тисяч сміттєзвалищ, які є по факту просто екологічною катастрофою. Ці хаотичні сміттєзвалища, які не відповідають жодним вимогам, які просто знаходяться де серед лісу, де серед поля і наносять величезні шкоди для екології, для реального здоров'я людей. І створення правил гри, по яким будуть функціонувати сміттєпереробні заводи, сміттєсортувальні станції, вони вже давно необхідні. В цивілізованому світі, там у скандинавських країнах, ці закони працюють там з кінця 80-х. У країнах Європейського Союзу, які там є нашими дружніми країнами, так Прибалти, наприклад, це законодавство так вже працює багато років і абсолютно нормально функціонує, що допомагає зберегти природу і наше здоров'я, і насправді створює ці умови для перероблення сміття. Тобто ми розуміємо, що в сміття продуктується величезних кількостей, і що з цим необхідно робити. Але якихось умов для виробників, умов для споживачів в Україні на законодавчому рівні немає. І було зареєстровано декілька законопроєктів до першого альтернативного. Просто був зареєстрований перший закон, і ми повинні були реєструвати свої альтернативні законопроєкти. Головне питання – це розширена відповідальність, потрібна вона чи не потрібна. Як вона буде функціонувати? Якщо виробник не буде займатися цією розширеною відповідальністю виробника, в принципі, яка багато де працює в європейських країнах, чи повинен він платити податок екологічний для того, щоб все ж таки ті відходи, які він продуктує, перероблялися та не забруднювали екологію? Чи буде він сплачувати штрафи? Які це будуть штрафи? Якщо не буде якихось мотивуючих умов для споживачів, тобто для людей, які просто там купують ці товари, які носять упаковку, і якщо не буде якихось карних моментів для виробників, то воно не буде функціонувати, на жаль. Тобто воно буде так, як є зараз. Можливо, багато хто зацікавлений в цьому. Ми уявляємо, скільки чорних коштів насправді ходить по цим сміттєзвалищам. Скільки коштів з бюджету виділяється на рекультивацію цих полігонів, як вони рекультивуються, чи не рекультивуються вони. Тобто законів вони чи незаконні? Скільки незаконних свалок сьогодні перебуває сміттєзвалищ в Україні? Десятки тисяч. Насправді в Україні є незаконних свалищ. Тобто якщо ми не зупинимо цей процес, ми можемо взагалі перетворитися на смітник Європи? Тобто, наскільки я розумію, в парламенті готується такий ж комплексний законопроект, до нього вже є альтернативні законопроекти, власне, зупинити цей страшний наступ сміття на Україну. Це рамковий законопроект, дивлячись, який законопроект ухвалить Рада, під той же буде прописуватися ще 8 приблизно законів, які будуть регулювати все, там і батарейку, і інші відходи, і побутові. І він не те, що на часі, він насправді на позавчора. Нам як терміновіше необхідно приймати рамковий законопроект щодо поводження з відходами. Якщо взяти ці три альтернативні законопроекти, ви співавтор двох із них. От наскільки суть закону відрізняється, ідеї між собою? Чи є певні відмінності?
Ну, відмінності в переважно в розширеній відповідальності виробника. Угу. Тобто, де вона більше прописана, де менше прописана, де взагалі не прописана. Пане Олександре, ну всі ми зрозуміємо, що це питання уже досить давно обговорюється, але, скажімо так, не вирішується. Чому? Україні сьогодні потрібні нові сміттєпереробні заводи, сміттєсортувальні станції, і це гроші, і це певне фінансування, власне, яке має бути закладено в бюджеті, плюс, ну, мабуть, інвестиції, про які говорить президент України, потрібно залучати в Україну, щоб будувати ці сміттєпереробні заводи. От саме тому необхідно зробити, прийняти рамковий закон, щоб ми розуміли, ці кошти де брати. Ці кошти повинен платити виробник, який виробляє цю упаковку, да? Угу. Який отримує прибуток. Ці кошти повинні закладатися, наприклад, в ту саму пляшку, да? Чи там якийсь товар, і потім створюватися умови для стимулювання повернення цієї пляшки, там якісь чи автомати, да, які приймають цю вторсировину, чи якісь пункти здачі, за що отримувалася компенсація, ну, нормальна компенсація, там, я не знаю, в розділі, от був я в Литві, да, і угу. Там закладається 10 євроцентів. Тобто за 10 пляшок ти отримуєш кошти, які, на які ти можеш піти і щось купити поруч в магазині, який також займається цією. Тобто певні стимули виходить для виробників і певні стимули для самих споживачів. Адже в нас сьогодні і мова ще стоїть про розподілення побутових відходів. Деякі, можливо, це невеликий процент, притримуються і, скажімо так, рухаються в ногу з часом українці, а деякі на це не звертають уваги. Навіть певних сміттєвих баків не виставлено біля тих чи інших будинків для того, щоб сортувати уже на місці це сміття. Відсутнє як і галузь сама сміттєпереробна, так і відсутня, на жаль, в Україні і культура сортування. Ми проводимо, ще до того, як став народним депутатом, займалися просвітницькою діяльністю, проводили лекції в школах. Зараз розробляємо програми і так почнемо новий курс лекцій в школах, в навчальних закладах, для того, щоб виховувати в дітей любов до довкілля і щоб в них в головах склалося розуміння того, що сортувати необхідно. І, звичайно, якщо буде працювати у нас в свідомості сортування, то це набагато зменшить в екологічну катастрофу, та, яка є у нас на сьогодні. Тобто певні правила мають сььогодні бути вироблені на законодавчому рівні, як для виробників, так, власне, і для самих споживачів. Звичайно. Але, знову ж таки, деякі законопроекти закладали, наприклад, збір коштів з просто людей. Да? Тобто, як ми, наприклад, зараз сплачуємо за сміття в платіжках, так само хотіли раніше розписати, щоб сплачували люди за утилізацію сміття. Але, ну, як ми можемо адмініструвати? В квартирі живе бабуся, да? Чи в квартирі живе 5 молодих людей? Тобто, хто повинен сплачувати? На мою думку, все ж таки виробники, які заробляють на цьому, заробляють, ми розуміємо, дуже гарні кошти, якось повинні більш відповідальніше відноситися до того, що саме вони є головним виробником сміття. Загалом можемо говорити про столицю України, адже також і в столиці не виконується належним чином оце питання сортування сміття. Ну, воно, скажімо так, можна взяти окремо по регіонах, в деяких регіонах присутні, частково присутні і в столиці, але хочеться, щоб такий досвід розповсюджувався по всіх теренах нашої України. Стосовно самої столиці, безліч питань на порядку денному, от, власне, якість українських і доріг, столичних доріг, і якість мостів. От, власне, міст Патона, ситуація залишається бажати кращого, оскільки потрібна сьогодні реконструкція. Ну і, звісно, потрібні кошти для того, щоб провести відповідні роботи. Як вирішується це питання? В Києві всі мости абсолютно знаходяться в критичному стані. Це на жаль, але це факт. Мост Патона взагалі специфічна історія, оскільки вже минув рік, як мост Патона необхідно виводити з експлуатації. За всі ці роки він не отримав жодного капітального ремонту. Минулому на бюджеті 2019 року було виділено 20 мільйонів з державного бюджету та 15 мільйонів з місцевого бюджету столиці для того, щоб провести аналіз
того, які саме найкритичніші точки є в структурі мосту, що необхідно першочергово замінити, відремонтувати для того, щоб можна було міст нормально експлуатовувати. Але оскільки в статті розходів було зазначено на ремонт та реконструкцію, гроші на дослідження виділити не могли. І гроші 35 мільйонів на ці дослідження є, які б допомогли, можливо, розробити потім проєкт реконструкції самої, визначити критичні моменти і відремонтувати міст. Ми не можемо витратити, оскільки бюрократично якось загнозагрузло загрузло в Київській міській раді. Тобто, по суті, є гроші, а використати їх на реконструкцію цього мосту неможливо? Неможливо, я не знаю, можливо, чи політична воля, чи що відбувається в Київській міській раді, я не знаю, але вони не можуть 35 мільйонів виділити нормально на реконструкцію. Верховна Рада може втрутитись, зокрема, ваш профільний комітет парламентський в це питання? Це кошти перейшли до Київської міської ради. Тобто, ну, ми не... Як ми можемо впливати? Ми можемо просто надавати до бюджету так само пропозиції, щоб з державного бюджету виділити кошти на реконструкцію. Тобто, виходить, мосту. Додатково, окрім цих, які передали на Київраду? Ці кошти виділені на дослідження. Щоб визначити саме ці моменти найкритичніші. Тому що навіть коли там зверху мост ремонтувався, жодних робіт ніколи не проводилося по структурам, які знаходяться під водою. Тобто, що там взагалі, можливо, не дуже критичний стан. А скільки от, власне, часу ще ж потрібно для того, щоб провести ці дослідницькі роботи? І так само і провести дослідницькі роботи потрібен час. І в Київській міській, ми знаємо, рада не збиралася дуже довго. Там, ну, дуже довго не збиралася. Там вже був питання ставало про її розпуск, оскільки не функціонував орган місцевого самоврядування. Ось вони пару разів все ж таки нарешті змогли зібратися, проголосували там якісь важливі питання. Але безліч питань не виконується у зв'язку з їхньою бездіяльністю. На жаль, ми є свідками цього. Тобто, на перспективу, яким чином можна вирішувати такі питання, якщо, ну, от, власне, виявилася така ситуація на прикладі мосту Патона? От як знайти вихід із ситуації? Ну, будемо звертатися до київського керівництва, щоб вони якось, ну, по-перше, інформаційно ми будемо висвітлювати ці події, які відбуваються, тому що ми так само бачимо, як і вантажівки їздять по мосту Патону, хоча це заборонено. Ну, і тут без перебільшення, тут під загрозою життя і здоров'я людей. Мост вже не можна експлуатувати. Ну, тобто, я не знаю, що думає там київська влада собі, але, ну, ми насправді, якщо ви їздите по мосту Патона, то в кожен раз ми всі знаходимося в небезпеці. Наражаємося на небезпеку. Так, наражаємося на небезпеку. Угу. Ну, і загалом ми вже згадали про те, що у Києві багато таких небезпечних об'єктів, які потребують і ремонту, і, власне, виділення певних коштів для того, щоб оновити ті чи інші об'єкти. Ну, от загалом сьогодні народні депутати працюють над розробленням цілої стратегії вирішення проблем Києва. Звісно, річ потрібна і законодавча база, належним чином врегульована і фінансування. От, власне, сьогодні на порядку денному у народних депутатів питання мораторію на будівництво. Про що йде мова? Київ – це якась просто, на жаль, зараз за останні роки перетворився в хаотичну стройку. Тобто будуються цілі масиви, але не будуються зовсім заклади інфраструктури. Не будуються поліклініки, не будуються школи. Садочки. Ну, взагалі інфраструктура не будується. От просто будується житло, житло, житло і житло. Законопроєкт, який розробляється щодо мораторію на будівництво, він в собі закладає першочергову вимогу до будівельників, наприклад, там, будувати якусь, там, якщо будується за їхнім проєктом, там, скажімо, 6 секцій, необхідно будувати першу секцію, а потім будувати, одразу вже починати будувати заклади інфраструктури. Тому що навантаження на місто ж розрахунки ми отримуємо при отриманні містобудівних умов та обмежень, але ну, не будується. Тобто вони не можуть перейти, будівельники, забудовники, до другої, третьої і наступних секцій, поки не збудують? Поки не збудують заклади інфраструктури, які б дозволили розвантажити в місто від того, що збільшиться населення на цьому мікрорайоні, від того, що збільшиться кількість людей, які будуть проживати, які будуть експлуатувати по факту місто. Для цього потрібна відповідна законодавча ініціатива? Звичайно. Ну, ми будемо це подавати на законодавчому рівні. Багато хто і в депутатів.
депутатів, обраних саме безпосередньо в місті Києві, та інших депутатів, які є киянами, ми всі кожен день зіткаємося з цією ситуацією. Київ – це хаотична стройка, це затори, це неможливість нікого віддати дитину в садочок, це неможливість доїхати до тої амбулаторії, яка невідомо де, бо їх просто немає. Uh-huh. І те, що зараз відбувається в Києві, це насправді це жахлива ситуація. Ми насправді просто, я як киянин, не народився, виріс в Києві, я просто страждаю від тої от ханалі, яка зараз відбувається саме безпосередньо через будівельний бізнес, який, я не знаю, чи лобіюється там, чи не лобіюється Київською міською радою. Ми знаємо, що саме в складі Київської міської ради багато забудовників є, безпосередньо є депутатами, представниками громади. І, можливо, вони, переслідуючи якісь власні інтереси, ось так от ведуть себе таке мають відношення до киян, до нас з вами. Ну, загалом, що стосовно будівництва, Верховна Рада вже зробила певні кроки у цьому напрямку. Зовсім нещодавно, якщо не помиляюсь, десь місяць тому було скасовано пайовий внесок. Ви особисто голосували за таке рішення, адже були різні позиції в суспільстві, за і проти. Я підтримав цей законопроект. Що можу зазначити? Ми щойно говорили про те, що місто в критичному стані, що немає закладів інфраструктури. Uh-huh. Так оцей пайовий внесок розраховувався на те, що забудовник сплачував кошти для того, щоб місто саме будувало ту школу, поліклініку чи там дитячий садочок. Але місто не будувало, ці кошти десь пілілися, перепрошую. Uh-huh. І заклад інфраструктури не будувалася. Тобто ми можемо чітко зазначити, що в формат, який був закладений в переданні коштів забудовниками в місцевий бюджет через пайовий внесок, він не працював. Інфраструктура не будувалася. Тобто ви тут змінюєте механізм, ви скасовуєте цей пайовий внесок для того чи іншого забудовника, який зобов'язаний буде побудувати ці заклади інфраструктури. А ще, якщо ви введете оцей широкий закон, що стосується мораторію на будівництво, там ще додатково будуть певні... Тоді вже забудовник не зможе відійти від того, що буде він чи не буде будувати. Він не зможе побудувати житло, не побудувавши заклади інфраструктури. Ну і взагалі в Києві треба просто проводити інфраструктуру до генерального плану. У нас на сьогодні все ж таки діє ще генеральний план 2020, я знаю, там розробляється 2025, але та забудова, яка зараз відбувається в місті, вона не відповідає генеральному плану. А цей генеральний план наробляє уряд наступні вже на подальші 5 років? Генеральний план столиці забудови, да. розробляє Київрада? Виконавчий орган Київської міської ради, департамент КМДА. Ну, тоді хочеться сподіватися, що найближчим часом це питання також буде узгоджене. А загалом, що стосується самої столиці, законопроект Верховна Рада нещодавно ухвалила про столицю у першому читанні. От, власне, до кінця року хочеться сподіватися, що буде проголосовано в цілому. Які от головні напрямки цього документу, як вдосконалюється питання столиці? Те, що закон про столицю, який діє, він є неефективним, розмови йдуть дуже давно. Тобто це насамперед мова стоїть про розподілення посад, да? Між мером і головою КМДА? Ні, ну це один з важливих, важливих факторів, але найголовнішою, найкритичнішою ситуацією саме в законі, саме функціонування Києва на сьогодні, це відсутність органів місцевого самоврядування. От ми, якби, в області, в будь-якій області, живе стільки ж народу, людей приблизно, скільки живе в одному з районів міста Києва. Але в області є обласна рада, є рада міста обласного значення, є міські ради, є районні ради, є селищні ради, є сільські ради. Є декілька рівнів органів місцевого самоврядування, які безпосередньо вирішують проблеми містян там, чи людей, які знаходяться, живуть, проживають в селищі чи селі. А в Києві на ту приблизну кількість населення, різні райони є там, немає жодного, є тільки один орган місцевого самоврядування, це Київська міська рада. Чомусь киян ось так от за часів Януковича було покарано. Да, районні ради були районні просто скасовані. Ради були скасовані. Тобто це означає, що згідно ухваленого рішення вони повертаються? Я був автором першого законопроекту, і фракція, і рада підтримали третій альтернативний законопроект, тому що питання критичне, було дуже багато в пропозиції, дуже багато бачень вирішення питань по Києву. Але я подав правки, зареєстрував до цього законопроекту на друге читання, які унеможливлюють
не проведення виборів до районних рад і їхнє відновлення. Тому що йде багато дискусій, там в цьому законопроєкті, який пройшов перше читання, вони можуть бути, а можуть і не бути. Але я давно про це стверджував, що в Київській міській, в столиці повинні обов'язково бути органи місцевого самоврядування. На сьогодні це є районні державні місті Києві адміністрації, які є, по суті, представництвом президента на місцях. І вони не можуть, як представництво президента на місцях, виконувати функції виконавчої влади. Але функції виконавчої влади повинні виконувати виконкоми при органах місцевого самоврядування. А органи місцевого самоврядування в Києві немає. Є тільки Київська міська рада, і при ній виконком – це Київська міська державна адміністрація. Тобто сотні тисяч людей позбавлені органів місцевого самоврядування. І, по суті, діяльність РДА є антиконституційною. Пане Олександре, як це вплине повернення райрад на голосування в самій столиці, коли ми будемо обирати мера? Згідно ухваленого рішення, згідно ухваленого закону. Як вплине повернення районних рад? Да. Районні ради – це додасть збільшення депутатів, які можуть вирішувати проблеми на місцях. Ну, насправді, якщо на сьогодні депутат представляє там приблизно 2000 людей, ну, до нього, на жаль, не дійти там важко, і він більш заклопотаний там питаннями великими, да, по столиці. А якщо будуть районні ради, то чим більше органи місцевого самоврядування, тим краще. Ну, я більш ніж певен, це ж депутат поруч, це якісь проблеми, які можна вирішувати при обговоренні, там, зустрічі з громадою. Чим більше органів місцевого врядування, тим 100% краще. Я ж кажу, чому в регіонах є, а кияни позбавлені цього. Ну, вже ж розрахунки робилися, що на стількість населення треба стільки-то там депутатів, які б могли сприяти і вирішувати проблеми на місцях. Це питання має бути вирішено вже до кінця року, наскільки я розумію. В цьому ухвалено закон про столицю. Будемо вірити. Наскільки він узгоджений, цей варіант, сьогодні, як за нього може проголосувати Верховна Рада, зокрема фракція «Слуга народу»? Я ж кажу, декілька було законопроєктів саме від нашої фракції. Зійшлися на законопроєкті «Тире-3», це третій альтернативний законопроєкт був. І подаємо правки, обговорення є, створення навіть робочі групи з залученням громадськості. Кожен тиждень в якомусь районі Києва проходять обговорення, в яких пояснюється нове бачення функціонування столиці, збираються якісь пропозиції від громадськості для того, щоб покращити цей законопроект і довести до другого читання вже такий, який насправді. Тобто законопроект готується не лише законодавцями, а, власне, представниками столиці? Готується законодавцями на підставі того, що надають представники столиці, що надають громадськість, яка безпосередньо працює з виконкомом і міською радою. Тобто надаються рекомендації від них про покращення співпраці, функціонування і вирішення проблем. Дякую вам за цікаву розмову. Олександр Юрченко, народний депутат України, голова підкомітету з питань поводження з побутовими відходами Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що ви були разом з нами. Залишайтеся на парламентському, не перемикайтесь.